Італійський футбольний клуб «Мілан» долучився до відновлення міста Ірпінь на Київщині. І це завдяки легенді українського футболу Андрію Шевченку. Він став амбасадором президентської ініціативи з відбудови України. До неї може доєднатися кожен охочий з будь-якого куточку світу. У сюжеті Анатолія Журавльова докладно про те, як стати спонсором відновлення. Ось такий вигляд мав цей стадіон у місті Ірпінь на Київщині до повномасштабного вторгнення Росії. Це було місце, де проводили футбольні матчі. З лівого краю навіс. Артем Гріщенко забиває цей м'яч. Грали в регбі. Та просто збиралися на свята. Російські окупанти під час боїв в Ірпені спортивний майданчик понівечили. Бачите, що вони зробили? Весь газон усланий обламками. Покрівлі, стін. Коли я приїхав сюди, я побачив, в якому стані він був. Вирви від снарядів, і між цих вирв діти грали в футбол. Це пройшов час, вони трошки провели в порядок. Стадіон у місті став одним із перших об'єктів, який ремонтують за державною програмою «Відбудова України» в рамках платформи «Юнайтед-24». Це президентська ініціатива, до якої можуть долучитися люди з різних куточків світу, допомігши нам захистити незалежність і відновити пошкоджені росіянами споруди. Це не фонд, це тільки комунікаційна ініціатива. Всі кошти потрапляють на рахунки Національного банку і далі на рахунки міністерства. Тобто наше завдання – залучати увагу всього світу для того, щоб акумулювати ресурси, які потрібні для Збройних сил, для медичної сфери. І сьогодні ми стартували відбудову. Цей житловий будинок в Ірпені – також один із об'єктів, які відновлюють у рамках державної програми. Ми зараз можемо почати відбудовувати 18 будинків багатоповерхових, де проживає 4300 людей. Посадовці наголошують, для відбудови України постійно знаходять нові і нові джерела фінансування. Російська агресія нанесла Україні колосальні збитки. Їх розмір попередньо оцінюється в 750 мільярдів доларів. На сьогоднішній день 110 мільярдів гривень. Ми вже розуміємо, де брати цього року для відновлення. Це чотири джерела. В першу чергу це конфісковані російські активи. Джерело номер два – це безпосередньо бюджет України. Наступне джерело дуже важливе – це кошти партнерів. На цей рік ми вже маємо проголосованих Конгресом США 1,4 мільярда доларів. Це понад 50 мільярдів гривень. І дуже важливо – це четверте джерело, про яке ми говоримо сьогодні. Це ініціатива президента України Володимира Зеленського, фонд «Юнайтед-24», який опікується Міністерство цифрової трансформації. А отже, кожна зруйнована росіянами будівля буде відновлена, запевняють у Кабміні. Це лише питання часу. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».